Земля потроху йде з-під ніг. На ділянці каналізаційного колектора по провулку Комсомольському довкола поворотного колодязя стався зсув ґрунту. За словами очевидців, земля почала осідати тижні три тому. Колектор тепер працює у звичайному режимі. Комунальники запевняють, усе під контролем. Конструкції колодця і колектора цілі, вони не зламались. Упродовж цього тижня очікують на приїзд підрядника приватного підприємства «Бастер». Нагадаємо, саме ця організація в тому році ліквідувала аварію на колекторі, яку визнали надзвичайною ситуацією. Тоді область дала на ремонт близько 3 мільйонів. Тепер лишається спостерігати за проваллям та чекати на висновки обстеження.